Політика.UA продовжує парламентський ефір. Радий вітати усіх, хто щойно до нього долучився. Про політику держави по відношенню до Донбасу говоримо просто зараз у нашій студії із гостею. Вітайте, це голова правління громадської організації «Восток.СОС» Олександра Дворецька. Пані Олександро, радий вас вітати. Вітаю. Отже, новообраний парламент активно готується до початку своєї роботи. Пані Олександро, чи відстежуєте ви ці процеси, взагалі чи стежите за цим, як активна учасниця виборчої кампанії? Ну, дійсно, трошки важко слідкувати за всім влітку, тому що подій не так багато відбувається, але у нас влітку були жаркі доволі парламентські вибори, вже ж слідкували і за їх результатами, були включені в процес під час передвиборчої кампанії, і зараз в її результат. Да, ми бачили велику кількість депутатів з однієї партії, бачили їх навчання, намагалися вловити, а що ж там говорять про політику по відношенню до окупованих територій, однак дуже мало вдалося цього побачити. Тепер ми чекаємо на перше засідання Верховної Ради, дивилися про підготовче засідання, яке вже відбулося у депутатів, чули про те, що буде створений, можливо, профільний комітет з окупованих територій, ну і на цьому ніби поки такі знання, якісь публічні, завершуються. Пані Олександро, а сам розклад сил в новому парламенті вас особисто насторожує чи навпаки вселяє певний оптимізм? Ну, тут важко сказати точно, тому що будь-яка монополія, вона трохи створює ризики. Тому що одна партія, вона може помилятися, навіть якщо у неї є там гарні ідеї і так далі. Але я би не сказала, що це одразу точно, поки ми не побачимо перше голосування, поки ми не побачимо пріоритети, які будуть розставляти при розгляді бюджету, а це перше, напевно, що отримує нові парламентарі для розгляду такого стратегічного, і тоді стане ясно. Зрозуміло, що така довіра від суспільства, вона вимагає і відповідальності у цієї партії, тому що від них залежить, чи буде прийнята та чи інша норма, і вже, якби сказати, що там нам не допомогли, не дали, хтось протидіє, буде дуже важко. Наскільки, на вашу думку, потужним буде голос опозиції? Адже ми знаємо, і політичні експерти вказують на те, що опозиція є неоднорідною і достатньо малочисельною у порівнянні з фракцією, яка буде представляти більшість. Ну, наскільки я зрозуміла, то зараз поки свою опозиційність заявила тільки одна партія, вона це партія, яка цей опозиційна платформа за життя. Всі інші готові до якоїсь конструктивної співпраці, але зрозуміло, що тут різні політичні вектори саме у тих людей, які не будуть входити умовно в склад коаліції, тому що одна партія може самостійно діяти тут. Але мені здається, що тут важливо просто говорити про те, що роль опозиції – це не протидіяти всьому, це бути таким спостерігати, да, втримувати від якихось поганих подій, бути інсайдером всередини парламенту. Десь, можливо, акцентувати, так, на якихось? Да. І я думаю, що цю роль є кому виконувати, є кому підсвічувати проблемні питання, а далі вже до суспільства. Як ми будемо на це реагувати, і громадські організації, і звичайні громадяни, на те, а чи це є те, за що ми голосували, те, на що ми дали довіру. З огляду на специфіку роботи парламенту, на вашу думку, для ефективної такої роботи опозиції потрібно якісь посади чи крісла тих же голів комітетів, крісла у президії парламенту? Розподіл взагалі голів комітетів особливо, да, він повинен будуватися на такому професійному більш. Краще, щоб комітет з нацбезпеки очолював не той чи інший представник партії, а та людина, яка розбирається в питаннях національної безпеки і оборони. Так само стосується там євроінтеграції, прав людини і так далі. Тому що це, перш за все, професійна робота над законодавством, взаємодія з секретаріатами і так далі. Що стосується керівників фракцій, то вони рівноцінно представлені і на Погоджувальній раді. Що стосується в президії, а вже ж хотілося б бачити там когось іншого, окрім представників наразі партії лідера, да, для того, щоб давати можливість приймати в дискусії і іншим політичним партіям. Те, що ми вже почули після першого засідання підготовчої групи, про яку ви згадували, я маю на увазі те, що «Слуга народу» в принципі, не проти зайняти усі ключові, забрати посади у комітетах. І от стосовно опозиції, ми чуємо лише крісло другого віцеспікера і два комітети. Наскільки це достатньо для адекватного представлення саме опозиційних сил?
Ну, насправді цього знову ж таки повертаючись до професійності. Мені здається, важливо не просто чи можуть вони зайняти. Вони можуть зайняти всі посади. Тобто головним критерієм має бути не квотний, так, а просто от у мене питання більше буде спеціалізований за комітет, що стосується окупованих територій, і анонсовано, що він буде об'єднаний з правами людини. Але до сьогодні партія «Слуга народу» не назвала жодної кандидатури, хто буде займатися цим питанням. Тобто питання до того, а чи є фахівці в кожному з питань, які готові очолити комітет, взяти на себе відповідальність і дійсно, ну, керувати в якийсь моментом там порядком денним, взаємодіяти з секретаріатом для того, щоб формувати таку позицію у комітету. Ми знаємо, що від голови комітету дуже важливо, а які законопроекти з комітету підуть на погоджувальну раду, чи буде він їх відстоювати, чи буде він добре розуміти, що наразі потрібно і пріоритетно. Тому що голова комітету, перш за все, повинен розставляти пріоритети. У нас велика кількість законопроєктів, але розглядаються у нас за сесію не всі, завжди все не встигають. І саме тут така роль адміністративна, важливо, щоб людина розбиралася. Тому і при формуванні комітетів я маю надію, що будуть більш професійний підхід, аніж представництво якоїсь конкретної партії. А ви взагалі вітаєте цю ідею виокремлення питання реінтеграції Донбасу в окремий комітет парламентський? Ну, воно так спочатку виокремлювалося, а потім на базі іншого комітету. Да. А так? Тепер зараз це є питання, яке буде в питанні минулого комітету, принаймні як анонсовано, комітет з прав людини. Да? І минулого скликання комітет з прав людини відповідав за розгляд законопроєктів, що стосується безвісно зниклих, що стосується політв'язнів, що стосується внутрішньо переміщених осіб. Тобто це і так було віддання комітету. Да? Добре, що ми скажемо, що це є пріоритет і назвемо комітет в тому числі по реінтеграції окупованих територій. Але формально це не буде пріоритизацією, тому що там будуть і права людини, і міжнаціональні відносини, і національні меншини. Тобто просто віддання комітету трохи розширюється, можливо, додадуть експертів, які будуть працювати в секретаріаті, але суттєво ситуація, я думаю, не зміниться. Тобто фокусу на якомусь конкретному напрямку ми не побачимо, так? Це, по суті, ті ж відання, так? Лише з пріоритизацією питання реінтеграції. Так, але буде стояти те ж саме питання, що коли заходить законопроект, що стосується питання освіти на окупованих територіях, ми будемо його ділити між двома комітетами. Чи це про освіту, і тоді він йде комітет з освіти, чи це про окуповані території, і тоді він йде в комітет з окупованих територій. Те саме там, медичні заклади на лінії фронту. І ми будемо постійно між двома цими комітетами, да, медичним. Тобто, на вашу думку, краще було все-таки виокремити, так? Це в окреме відання. Така була ідея на початках, для того, щоб сказати, це є комітет, який, і тоді він збирає експерта з освіти, але на окупованих територіях, експерта з медицини, експерта з безпеки і так далі. А зараз виходить так, що все ж таки пріоритетом буде розгляд саме прав людини і там політичних, громадянських, прав соціальних і так далі на окупованих територіях. Але без конкретного фокусу. Скажіть, загалом державна політика в питанні Донбасу потребує окремого відомства, зокрема щодо міністерства профільного. Нова влада, вже від представників нової влади, ми неодноразово чули певну критику стосовно ефективності роботи Міністерства з тимчасово окупованих територій. Яка ваша оцінка? Тут теж треба розбиратися, в чому проблема з Міністерством окупованих територій. Да, він не дав, міністерство само не дало тих очікуваних результатів, які від нього чекали. По суті, якщо сьогодні перестане існувати Міністерство з окупованих територій, конкретною якісь там категорії осіб, жителів України, воно не скаже, що щось змінилося дуже сильно. Да? Вони займалися точковими справами. Тому, можливо, питання не в ліквідації міністерства, тому що, як це ми скажемо, у нас війна не закінчилася, окуповані території залишилися, а міністерство ми ліквідуємо. Можливо, варто переглянути цю політику, і вона могла би бути схожою на політику у сфері євроінтеграції, де є профільні віце-прем'єри, в кожному міністерстві є профільні заступники. Тільки тут буде заступник міністра освіти по роботі з окупованими територіями, да? і внутрішньо переміщеними особами. Тоді ми будемо розуміти, що ця людина відповідає за цей напрямок. Тобто і замість міністерства міг би бути офіс віце-прем'єра. Але можна і трансформувати Міністерство тимчасово окупованих територій, але тоді дати їм більше повноважень, трошки більше представництва в регіонах. Мені здається, що це є критичним, тому що зараз вони присутні у кількості трьох людей в Донецькій області, трьох людей в Луганській області, трьох людей в Херсонській області, без жодної автівки, і фактично вони не можуть навіть знати, що відбувається навколо них через таку маленьку численність.
Пані Олександро, повертаючись до саме до парламенту, якими ви бачите ключові пріоритети на даному етапі саме в питаннях Донбасу? Ну, є декілька політичних пріоритетів. Наприклад, термін дії закону про особливий статус, особливості місцевого самоврядування в окремих районах Донецької області. З яким кожного року доводиться визначатися, так і цього разу також. 31 грудня закінчується термін дії цього закону. І хоче цей парламент чи не хоче, йому треба буде визначитись, чи ми продовжуємо термін дії цього закону. І ми знаємо, наскільки репутаційні ризики можна нести в цілому через те, що цей закон був прийнятий на виконання мінських домовленостей. Да, і... Тобто одразу можуть звинуватити Україну, що ми перестали виконувати що ми перестали виконувати мінські домовленості, а з іншої сторони, ну, там же все і написано про особливості місцевого самоврядування, про народну міліцію, про можливість встановлення контактів з Російською Федерацією, про роль російської мови і так далі, і так далі. Тобто тут ми вже не можемо просто популістично діяти. Або ми будемо змінювати, тоді повинно бути бачення, як саме цей закон повинен бути змінений, або ми його не продовжуємо, закінчимо термін його дії і думаємо, а що ж далі буде в Мінську. Це такий важливий елемент, політичний, та, більше. І він стосується в тому числі, що ж зараз відбувається в Мінську, тому що там ми теж перезавантажуємо відносини. А друге – це ті питання, які не були вирішені минулого парламенту. Це участь переселенців у виборах, тому що у нас очікують місцеві вибори. Маю надію, що чергові місцеві вибори нас очікують у 2020 році, і це питання треба врегулювати. Це питання виплати пенсій на окупованих територіях. Ми вже чули деякі заяви, але це потрібно врегулювати законодавчо, випрацювати процедуру. Минулий парламент мав законопроекти, які не були розглянуті, тобто повернутися до цього треба. Ну і, можливо, мені здається, найбільший виклик для цього парламенту – це питання відновлення Донбасу в цілому, пріоритизація бюджету на це і нарешті відповідь, а чи будуть люди, які постраждали внаслідок конфлікту, отримувати компенсації за зруйноване житло. Це, напевно, буде великий виклик, враховуючи обмеженість бюджету для нової команди. Скажіть, от в контексті тих пріоритетів, про які ви сказали, менш заполітизовані питання Криму і питання Донбасу – це паралельні процеси? Не може бути повернення, зокрема, і в питанні виборчих прав, і в питанні інших нюансів, на яких ви заакцентували? Питання Криму, воно теж стоїть в пріоритеті, і наскільки ми бачимо вже там політику нової команди, візит до Туреччини, зустрічі з представниками Меджлісу, кримсько-татарського народу. Доступу тобто, окремих категорій так, до не, Криму. Говориться трохи про Крим, в тому числі, про деокупацію, але проблема, що хто б не прийшов до влади, відповіді, а що робити, як деокупувати Крим, точно ні у кого немає. Так, ми будемо посилювати міжнародний тиск, да, ми будемо представляти інтереси в міжнародних судах, да, ми будемо робити те, що ми робили, але, в принципі, якихось там чуда ніхто, хто би не прийшов в будівлю парламенту, зробити по Криму просто не може, і не треба його очікувати, і не треба його вимагати від нової команди. Але от все, що пов'язано зі збереженням зв'язків з людьми з окупованих територій, це команда може робити, в тому числі і ми чули заяви про інформаційну політику по відношенню до окупованих територій, вона рівнозначно буде стосуватися як Криму, так і Донбасу. І тут мені здається, що це є дуже, дуже гарною ідеєю, але мені здається, що стане проблема саме в реалізації. Тому що ми розуміємо, що Росія не буде закривати очі, якщо ми почнемо щось будувати і так далі. Тобто тут не від нас тільки залежить ця історія. Пані Олександро, стосовно політичної частини, деякі політики і експерти говорять про те, що аби вийти на шлях нового пошуку компромісу, необхідно відкоригувати так звані червоні лінії, причому говорять саме про червоні лінії з українського боку. І от тут деякі політики висловлюють оптимізм стосовно того, що у новому складі парламенту буде такий потенціал для такої можливості. Взагалі, для вас є прийнятним обговорення зміни цих червоних ліній? Мені здається, є дві важливі червоні лінії, які точно не можна змінювати. Це перша – територіальна цілісність України. Ну, така, що ми повертаємо весь Донбас і весь Крим і не обговорюємо, чи ми повертаємо тільки одну з цих частин, чи там на якихось. А друга – це вектор. Якщо це можливість України продовжувати євроінтеграційний, євроатлантичний вектор. Це дві такі червоні лінії, від яких ми не повинні відступати. Все інше може бути, мені здається, питанням переговорним. Да? Там, де ми можемо говорити про якісь поступки, особливості самоврядування, якісь діяльності економічної, зв'язків, документів, мови. Це може бути
питанням для до обговорення. Я зараз не можу сказати, тому що переговорний процес, він на те й переговорний, що ми йдемо з якимось обмеженнями, але всередині між цим ми готові йти на якийсь компроміс. От, але питання в тому, що територіальна цілісність і вектор – це є пріоритетом, і, в принципі, ми розуміємо, що це і є причиною війни, фактично, особливо на Донбасі. Це вибір євроатлантичний, євроінтеграційний. Ну, одна із політичних сил, вона вже напрацювала зміни до Конституції, зокрема, ці зміни підтримує Російська Федерація в частині автономного статусу Донбасу. Це перехід за червоні лінії, чи тут головне розбиратися вже в нюансах цих змін? Так, тому що зараз саме ця автономія, вона, принаймні в тому форматі, як її пропонують, вона передбачає можливість блокування рішень щодо зовнішньополітичного курсу. От саме це і є червоною лінією, тому що автономія, якщо це просто в регіоні є якісь там особливості взаємодії з центральною владою, це одне. Хоча я не підтримую питання автономії, можливо, тому що я жила в автономній республіці Крим, знаю, яким чином це можна потім питанням автономії маніпулювати. От, але якщо там буде можливість автономної структури впливати на зовнішньополітичний вектор, то це є неприпустимим. Чи стежите ви за тим, що відбувається у міжнародному порядку денному, от, зокрема, в питаннях Донбасу? Трагічні події минулого тижня, коли за одну добу загинуло 4 українських військових, вони закцентували знову діалог навколо мінського, нормандського формату. І от тут багато експертів говорять, що наші міжнародні партнери, вони все ж таки спонукають Україну до прямих перемовин з Російською Федерацією. Наскільки вони, на вашу думку, можуть бути небезпечними? Ну, по цій конкретній ситуації біля Павлополя загинули ці 4 військових, і мені здається, що наша нова вже влада, вони зробили доволі правильну річ, вони вимагають термінової зустрічі нормандського формату для того, щоб обговорити це. Давно не відбувалися зустрічі. Це є важливим, це питання підіймається в тому числі в Мінську. Да? Ми бачили, що зараз відновила діяльність групи по Мінську. Ми бачимо, що туди повернувся, наприклад, Роман Безсмертний, що, мені здається, дуже є хорошим ознакою, що команда нова спирається на експертів, які вже працювали, які мають досвід, великий досвід дипломатичної роботи в цьому. Але мені здається, що нам треба все ж таки наголошувати на те, що ми не будемо вести перемовини прямі. Я якраз випадково опинилася в той же час в Станиці Луганській на контрольних пунктах, минулий тиждень я провела на сході весь. І стала свідком цієї історії, коли так званий там якийсь чиновник Міністерства закордонних справ перейшли на нашу територію, і почали провокувати, і одразу видно, що вони спеціально це роблять. Вони будь-яку ситуацію намагаються спровокувати для того, щоб створити із себе суб'єкта. Мені здається, що дуже важливо, щоб ми не нервували, не реагували на кожен їх такий спробу підкинути, тому що ми, наприклад, реалізовуємо зараз одну із протоколів в рамках Мінську, це відведення військ в районі Станиці Луганської. Це одна з трьох, да, територій, на яку ми погодились ще в 16-му році на демілітаризацію. І, власне, це відведення військ, воно пропонує там відведення військ, розмінування мосту, відновлення мосту на Станиці Луганській. І видно, що ми виконуємо ці, а там інша сторона ніби не виконує. Але ми розуміємо, що не виконує, тому що їм в Кремлі не дали на це добро. Да? Але вони намагаються сказати, що от ми-то, звісно, за, от говоріть з ними напряму. І оці от контакти, перелазення через зламане місце і спроба їх налагодити контакти, тому що вони, ну, провокували прямо на мості, питали, а чи є у вас мандат говорити з представниками мінського формату? Ну, власне, це ви перелізли до нас, якби, і там провокуєте на камеру, говорите з представником адміністрації, місцевої адміністрації Юрієм Золким. Тому це буде продовжуватись. Питання, чи є у нової адміністрації, офісу, да, вже президента, алгоритм, як діяти в цій ситуації, у мене поки відповіді немає. Наскільки це складно і, на вашу думку, чи має Україна і далі ну, проявляти ініціативи і взагалі договороздатність йти на якісь речі, незалежно від того, що робить та сторона? Ми повинні приймати участь у перемовинах, поки у нас немає іншої площадки для того, щоб вести в перемовини. Тому що все, що робить Росія всі ці 5 років, вона намагається показати, що з Україною не можна домовитись.
От що вона є така неконструктивна, вона нас постійно намагається провокувати, щось таке показувати. Ми ж зі своєї сторони тримаємося за це. Зрозуміло, чому це відбувається. Як тільки ми покажемо, що ми є, порушуємо самі домовини, це стане причиною запуску антисанкційної такої риторики в Європі. Скажуть, ну якщо вони самі не хочуть нічого виконувати, то і ми не повинні в Європі страждати і впроваджувати через санкції, які введені по відношенню до Російської Федерації. І нам будуть тисячу разів казати, що санкції не діють на російському телебаченні, але насправді це те, що їм заважає дуже. От і тому, а вже ж це їх мета – зняти санкції з себе, тому вони будуть нас провокувати. Ми ж повинні діяти так, я думаю, що поступово, меланхолічно, говорити про те, що наша задача – це залишатися в цих перемовинах, які б вони складні для нас не були, для того, щоб підтримувати і режим санкцій, посилювати їх, ну і працювати в міжнародному напрямку в судових інстанціях. Ну, будемо сподіватися, що з початком роботи парламенту і формуванням нового уряду ці алгоритми нової влади нам вже стануть зрозумілі, і вони будуть чіткими. Дякую вам за те, що завітали до нашої студії. Це була політика UA. Дякую за те, що були з нами. Олександра Дворецька, голова правління громадської організації «Восток СОС», була гостею парламентського ефіру. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.